дуже багато таких. Рідні брати Тарас та Андрій Татарини зі Слобідки 6 років тому започаткували музей старожитностей. Крім сімейних реліквій, тут зібрані експонати з різних регіонів України. А почалося все з одного столярного інструменту, якому майже 100 років. Це є річ знаряддя праці, яким користувався мій родич, мого тата Вуйко. Коли батько мені приніс оцей рубанок, мені було дуже цікаво, що дійсно саме оцей рубанок виготовлений з такою якоюсь любов'ю, руками. Згодом до цього рубанка додалися й інші старовинні речі – предмети побуту, знаряддя праці. Всі ці речі мають дуже таку давню історію, датуються вони з 1900-х років. Так виникла ідея створити музей у хаті, яку побудував ще дідусь Тараса, переселенець із Сяноцького повіту. Це є лемківська назва світлиці, це є дім, будинок, будинок майстра. В цій кімнаті була кухня і був п'єць, де в якому бабця пекла хліб. От, можна сказати, що якраз в цьому місці приходила стіна, тому що ці всі бальки, вони автентичні. Тарас показує речі, які давно вже замінили сучасні прилади. Можна сказати, що то є прототип сучасної електричної трельки, але це вже ручна. Починає тиснути на патрон, відповідно, де свердіння отвору. Спочатку музей складався зі старовинних родинних речей, а згодом почали шукати старожитності в інтернеті. До прикладу, цей токарний станок, якому 250 років, з Чернігівщини. Тут все автентичне, все таке прадавнє. Якщо подивитися, усі металеві елементи зроблені методом ковальства, такі квадратні є якраз заклепки. От, яким чином працює? Працює таким чином, що майстер підходить до цього станка. От тут є така завіса і от таким чином точили заготовку. А це жорна для перемелювання борошна. Їх переробив з німецького танка прадід Тараса. Він на основі якраз от то тих запчастин танка і на основі вміння того, що він був столяром, зробив таку конструкцію, яка дійсна ще до сьогоднішніх часів. Є от таке колесо, крутиться, засипається зерно, от, і відповідно на оцих каменях можна промолоти. Є тут старовинна ступа. Коли приходять діти до нас на екскурсію, всі дуже цікавляться, що то саме таке, тому що то я всім розкажу, що баба Яга сиділа в такій ступі і літала. А ця річ – винахід Тарасового прадіда. Він був такий заядливим рибаком, дуже любив ловити рибку, гонив корову пасти. І це він собі зробив для того, щоб можна підійти було до річки і зробити такий стільчик. Треба було перейти, старша людина використовувала це для такої палички. Завдяки цьому старовинному приладдю можна дізнатися, яким був побут селян 100 і більше років тому. В руках 1981-82 роки ще бабця і дідо користувалися оцими газовими лампами. Ще тут є веретено – щітка для вичісування льону, на ній вирізблено рік – 1900-й. І м'ясорубка 1860-х років. Усі експонати музею в робочому стані. Чоловіки почали досліджувати свій рід і з'ясували, що походять з родини столярів. Це ремесло успадкували і самі. Тарас та Андрій кажуть, їх цікавить історія рідного села. У планах братів дослідити палі зі старовинного млина, які знайшли у місцевому ставку, а також відтворити у дереві зображення цього млина. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.